Очільник міста Володимир Гройсман зустрівся з чемпіонкою світу з веслування Інною Осипенко Радомською. Нагадаємо, вона стала переможницею Олімпійських ігор в Пекіні, випередивши італійську спортсменку на 0,004 секунди. Також серед її найвизначніших досягнень – бронзова медаль на Олімпійських іграх в Афінах та перемога на чемпіонаті світу в Познані. 26 березня Інна Осипенко Радомська отримала відзнаку «Спортсмен року 2010» в рамках загальнонаціональної програми «Людина року 2010». Таким чином, вона стала першою вінничанкою, яка перемогла в цьому конкурсі. За вагомий внесок у спортивне життя Вінничини мер міста Володимир Гройсман вручив олімпійській чемпіонці та її тренеру Дмитру Радомському подяки та грошові премії від міської ради та виконкому. Міський голова пообіцяв підтримку у підготовці до чергових змагань світового рівня.